Дорожня транспортна пригода в Олександрії ледь не забрала життя молодого хлопця. Рано вранці 19 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення від диспетчера швидкої. Легковий автомобіль ВАЗ-2106 врізався у дерево, а 21-річний олександрієць, що перебував за кермом, затиснутий конструкціями понівеченого автомобіля і знаходиться у непритомному стані. На місце події відразу виїхали бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер 11. Рятувальники, які прибули на місце виклику, за допомогою гідравлічних ножиць відділили дах автомобіля, відтягли автомобіль від дерева та зрізали стійки. Хлопця звільнили з салону автомобіля та переклали на ноші карети швидкої допомоги. Постраждалого у тяжкому стані доставили до реанімації Центральної міської лікарні номер 1.